Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. П'ятеро осіб, які травмувалися внаслідок вибуху гранати у селі Колодіївка під Волочиського району, знаходяться у лікарнях Тернополя. 5 сертифікатів для придбання житла вручили у Тернополі інвалідам війни та членам сімей загиблих учасників АТО. У Тернополі вшанували пам'ять бійця добровольчого батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна. П'ятеро осіб віком від 15 до 24 років мають множинні осколкові поранення і знаходяться у лікарнях Тернополя. Усі вони травмувалися внаслідок вибуху гранати у селі Колодіївка під Волочиського району. Вибух стався 2 січня близько 23 години. Про це нам повідомив черговий управління цивільного захисту Тернопільської облдержадміністрації Євген Іськів. Причина вибуху – необережне поводження з гранатою, яку приніс із собою 24-літній житель села Малий Ходачків. Це версія поліції, яку сьогодні озвучив начальник слідчого управління Нацполіції в області Володимир Галевич на прес-конференції. За словами начальника слідчого управління Нацполіції в області Володимира Галевича, повідомлення про вибух у селі Колодіївка надійшло до поліції о 23 годині 25 хвилин 2 січня від лікаря Тернопільської обласної лікарні, куди направили одну з травмованих. Після повідомлення у село виїхала слідча група. Нами було встановлено, що в селі Колодіївка є хата, фактично нежила хата, нежиле господарське приміщення, в якому молоді люди збиралися для того, щоб спільно провести час. І вчора, безпосередньо в вечірню пору, один з чоловіків, який сам є жителем Тернопільського району, і останній час він перебував в родичів у Підволочиському районі, прийшов туди за вказаною адресою, де знаходилося ще 4 молодих людини, з яких 2 повнолітніх, 2 було неповнолітніх. Під час спільного проведення часу є інформація, що цей чоловік, який прийшов, приніс з собою також гранату РГО. І коли вони там знаходилися в тому приміщенні, то ця граната вибухнула. Більш детальної інформації, які саме обставини, за яких обставин вона вибухнула, хто до неї торкався, ми наразі надати не можемо, тому що тілесні ушкодження у всіх 5 молодих людей, які знаходилися у вказаному будинку, є досить серйозними. Начальник вибухотехнічного відділу Нацполіції в області Ігор Васьків показує макет ручної оборонної гранати, яка вибухнула у Колодіївці. За його словами, радіус ураження осколками гранати – 50 метрів, радіус можливого ураження – 100. Ось це приміщення, в якому стався вибух гранати. За словами старости села Колодіївка і села Панасівка Марії Барановської, це приміщення належало бабусі однієї з дівчат. Ніхто з сусідів коментар давати не захотів. Відмовилася говорити і бабуся травмованої. Приміщення бабусі, однієї з дівчат, воно там ніхто не живе. Будинку вони святкували Новий рік і, напевно, теж продовження. І стався така прикра подія. А з другої сусіди не дозволили дитині піти, сказали, що вистачить святкування. І от дитину врятувало. 4 з нашого, а одна з Ходачкова. Хлопчина, ну, в нього бабуся тут. За словами Марії Барановської, батьків поранених у селі немає. Вони біля дітей у лікарнях. Чотирнадцятирічний Назар Вуздаревич – учень 10 класу, волейболіст шкільної команди, каже директор Колодіївської загальноосвітньої школи Анатолій Комуніцький. Це дитина з прийомної сім'ї, навчається тут фактично від 1 класу. Тут навчалися його старша сестра і старший брат. До речі, брат зараз в АТО, доброволець від ДУК. Дитина дуже добра. Дитина дуже спокійна. Як дитина туди попала, чого він там був, звичайно, що ніхто поняття не має.
Травмована 15-річна Христина Гузак навчається в 11 класі цієї школи, каже Анатолій Комуніцький. Христина, вона дуже хороша дитина, добра дитина, вона не зла. Дуже добра дитина. Їй все цікаво, її всюди є багато. Мама дуже любить, в неї троє дітей, Христина наймолодша, вона дуже любить своїх дітей. Просто мама була в мене головою батьківського комітету. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги номер 1. Сюди до травмпункту самостійно звернувся 24-літній житель села Малий Ходачків з осколковими пораненнями, звідки його після огляду госпіталізували у реанімаційне відділення лікарні швидкої допомоги. Було виставлено діагноз множинні оскольчаті поранення обличчя, грудної клітки, шиї. Найбільше пошкодження отримала це грудна клітка, пошкодження верхньої долі правої легені, в якому було констатовано стороннє тіло, і зразу ж в операційні було забране стороннє тіло і видалена верхня доля правої легені. Також в плевральній порожнині справа було пневмоторакс, гематоракс, вони також були ліквідовані. На даний час стан хворого залишається важким. Хворий в післяопераційному періоді на даний час в медикаментозному сні. Дихання спонтанне за допомогою дихального апарату. Також у травмованого лікарі виявили осколок у правому оці. Його видалять під час операції, каже Петро Комар. Це обласна університетська лікарня. Сюди доправили дві дівчини, які травмувались внаслідок вибуху. Вони госпіталізовані до відділу інтенсивної терапії з осколковими ураженнями різних частин тіла. Про це розповів завідувач цього відділення Олег Ємяшев. Стан їх травми також важкі, але їх загальний стан, в принципі, на сьогоднішній момент стабілізований. Він залишається важкий, але загрози в даний момент життю такого прямого нема, але травми там важкі і прогноз по видужуванню дуже, скажімо, такий суперечливий. Марія Котенко, Тарас Бурак, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини. Ще двох травмованих хлопців госпіталізували в отоларингологічне та офтальмологічне відділення університетської лікарні. Про це нам повідомила лікарка приймального відділення цієї лікарні, яка відмовилася називати своє ім'я та прізвище. Про їхній стан на цей час дізнатися від лікарів нам не вдалося. За словами начальника слідчого управління Нацполіції в області Володимира Галевича, у будинку на Макаренка 2 у Тернополі, де вчора стався вибух, вибухнула оборонна граната F1. За попередніми даними, її у кімнату будинку приніс чоловік, який є учасником бойових дій. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії, аби підтвердити чи спростувати цю інформацію. За результатами роботи слідчо-оперативної групи нами було встановлено, що у вказаній квартирі, не квартирі, це кімната в гуртожитку, проживав один чоловік, до якого приходили в гості його товариші. І для того, щоб відпочити, спільно розпити спиртні напої. І під час того, як четверо чоловіків, наш власник квартири і ще троє його друзів відпочивали, розпивали спиртні напої, до нього зайшов в гості його фактично сусід, який також проживає в сусідній кімнаті вказаному гуртожитку, і мав з собою гранату, яку безпосередньо приніс своєму товаришу. Під час спільного розпивання спиртних напоїв один з присутніх у вказаній кімнаті взяв вказану гранату в руки, почав нею гратися і десь видірнув чеку і відбувся щелчок, і безпосередньо після цього пролунав вибух. В результаті вказаної події троє людей, які знаходилися у квартирі, отримали тілесні ушкодження. Один помер на місці. Два чоловіка, які також там були, вони встигли зреагувати і вийти з квартири. Тобто будь-яких тілесних ушкоджень, в принципі, вони не отримали. Вибухнула ось така граната F1. Вона відноситься до оборонних гранат. Має уражаючу силу до 100 метрів, розльот уламків до 200 метрів.
Сьогодні наші кореспонденти дізналися про стан двох травмованих, які перебувають у Тернопільській обласній університетській лікарні. Чоловік, який перший поступив в нашу лікарню вночі, в вкрай важкому стані. Йому проведено ряд операційних лікувань, ліквідовані загрозливі життю моменти, але стан його залишається вкрай важкий. Поступив вчора, біля 4-ї години дня, вкрай важкому стані. Ножини розкочити поранення по всьому тілу, значить, в тому числі і голови, і шиї, і грудної клітки, живота, і ніг. Проведена була йому інтенсивна терапія, проведена була йому операція, він зараз в важкому стані. Знаходиться на штучній вентиляції легень, непритомний, стан поки що стабільний. Ми йому проводимо лікувальний наркоз, він зараз знаходиться на штучній вентиляції легень, проводиться антибіотика терапія, замісна терапія, бо втрати багато крові, втрати, тому що були множинні поранення. От, і надіємося на виздоровлення. Зазначу, повідомлення про вибух гранати у будинку на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі надійшло на лінію обласного управління з питань цивільного захисту населення вчора, 2 січня, о 15 годині 20 хвилин. Про це нам повідомив оперативний черговий цього управління Ярослав Скалецький. Зовні будинок не ушкоджений, сусідні квартири теж. Ви бачите кадри кімнати, де стався вибух. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, правоохоронці порушили кримінальне провадження за трьома статтями Кримінального кодексу України. 115-ю – раптова смерть під час нещасного випадку, 263-ю – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, а також 128-ю – необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Сьогодні начальник Нацполіції в області Олександр Богомол підписав доручення проведення на Тернопільщині місячника добровільної здачі зброї. Також будуть проводитися рейди на виявлення незаконної зброї чи вибухових речовин серед учасників АТО, операції об'єднаних сил, працівників правоохоронних органів. У школах області учнів працівники Нацполіції навчатимуть, як діяти під час виявлення зброї чи вибухових пристроїв. Зазначу, згідно з частиною 3 статті 263 Кримінального кодексу України, громадяни, які добровільно здадуть органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої, звільняються від кримінальної відповідальності. Таким чином, при добровільній здачі незареєстрованої зброї власник звільняється від відповідальності та отримує можливість її законно зареєструвати на себе або на своїх родичів. Якщо ж працівники поліції виявлять незаконну зброю у громадян, які вчасно її не здали, осіб притягнуть до кримінальної відповідальності. П'ять сертифікатів для придбання житла вручили сьогодні у Тернополі інвалідам війни та членам сімей загиблих учасників АТО. Відзнаки президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції отримали троє капеланів з Тернопільщини, ще чотирьох нагородили медаллю «За службу Україні». Далі у сюжеті Анжели Шове. Учасник бойових дій Іван Семенів з села Порохова Бучацького району брав участь в антитерористичній операції з 2016 року на територіях Донецької та Луганської областей. Отримав другу групу інвалідності. Йому вручили сертифікат для придбання житла на суму 628 тисяч 276 гривень. Хочу придбати хату. Якщо остануться гроші, решта піде на державу в сторону АТО. Два сертифікати для придбання житла отримали також дружини померлих учасників АТО – Олександра Кусь та Марія Лучка з Бучацького району. Інвалід війни Богдан Буньовський з Заліщицького району та Олег Філь – батько загиблого сина Олександра з Бережанського району. Ці сертифікати передані за рахунок коштів 2018 року і перераховані ці кошти у сумі 3,5 мільйони загальної суми на особові рахунки в Ощадбанк для цих людей. Разом з тим, загальна кількість виплачених компенсацій за кошти в 2018 році складає для 16 сімей.
Парох релігійної громади села Домаморич Тернопільського району Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ Михайло Живчак отримав відзнаку президента України за гуманітарну участь у антитерористичній операції. 13 разів побував капеланом у зоні АТО. Ми не їдемо за те, щоб нам щось там давали, якісь учасника війни чи УБД. Просто є потреба, хлопці нас чекають, ми мусимо їхати. Таку ж відзнаку отримав капелан Петро Бузила з-під Волочиського та Андрій Яцюк з Тернопільського районів. Медалями за службу Україні нагородили 4 капеланів – Миколу Романюка, Ігоря Тупоровського, Юрія Луя, Михайла Кокору. Юрій Луй капеланом у зоні АТО з 2014-го. Їздить з 92-ю Чугуєвською Харківською окремою механізованою бригадою. За 4 роки об'їздили дуже багато і Донецьку, і Луганську область, то фактично були все, тому що прикріплені до одної бригади, і куди вона, туди ми за ними мандруємо. Останній рік, навіть в якому режимі ми працюємо, по тактичній медицині. Ми закінчили курси по тактичній медицині, і навіть крім того, що якась духовна робота йде з солдатами, ми ще намагаємося допомагати, закриваємо якісь пробіли з тими хлопцями, які, на жаль, не могли або не мали часу пройти тактичну медицину. Тобто працюємо в тому напрямку. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Тернопільський міськрайонний суд на 2 місяці продовжив термін тримання під вартою 24-річного Сергія Терендиха, підозрюваного у побитті 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, яке призвело до його загибелі. Заповідний захід уводить тримання під вартою залишити без змін та продовжити строк тримання під вартою домашнього Терендих Сергію Миколаївичу 17 січня 94 року народження до 00 годин 00 хвилин 3 березня 2019 року. Відкласти судовий розгляд у кримінальному провадженні номер 12082-1018-45 від 36-18 року до 28 січня 2019 року на 14:30. Перше судове засідання у цій справі відбулося 26 жовтня минулого року. Ще один підозрюваний Володимир Білашевич на час розслідування справи перебуває під домашнім арештом. Зазначу, Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Було порушено кримінальне провадження за фактами хуліганства та заподіяння важких тілесних ушкоджень потерпілому. Сьогодні в Тернополі вшанували пам'ять бійця добровольчого батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна під псевдо «Світляк». Панахида відбулася біля меморіальної плити, де проживав доброволець на вулиці Крушельницької. Зазначу, 3 січня – його день народження. Сьогодні Андрію Дрьоміну було б 37 років. Так як він жив сам, був самостійним, він на свій день народження запрошував своїх друзів. Це було його особисте життя з його друзями. Ми старалися не втручатися. Ми в цей день зустрічаємося, щоб ніби покликати, і друзі приходять, щоб побути отак, згадуючи його, побути з ним, він з нами. Я зранку, коли дивлюсь на його фотографії, кажу, ти в мене найкращий. Андрій, він був дуже добрий. Дуже добрий. Я не пам'ятаю Андрія, щоб він розізлився, щоб він грубо відповів. Був таким. Прости мене, то я стих чи ні? Прости мене, то я стих чи ні? І в тих чинах не знайду я смерть. І в тих чинах не знайду я смерть. Солодку смертю мукав за тебе. Прийшли вшанувати пам'ять Світляка його побратими. Володимир Петришин – троєрідний брат і побратим Андрія Дрьоміна. Пригадую, як 10 серпня 2014 року дізнався про смерть брата. В той день я прочитав, що загинув під Іловайськом Світляк. Не так багато таких є просто позивних, щоб можна було подумати, що це хтось інший. Почали шукати, тоді на той час ще інформацію було важко було забути. Обдзвонили, тоді мої друзі прийшли. Ми сіли на телефон і обдзвонили просто всі морги, всі госпіталя Іловайська, Старобешова, Маріуполя. Вийшли на таку волонтерку Марічку, і вона дійсно впізнала його, вислала мені фотографію його татуювання на плечі.
так підтвердили, що це був дійсно він. І ми якраз над ним живемо, знаєте, він нижче, а ми тут внизу. От. І добра була людина, такий добрий хлопчисько. Пухом йому земля, хай Богом спочиває. Світлана Лазорик, Анатолій Ісаченко, новини. Зазначу, вшановують пам'ять Світляка щороку. З 2015-го меморіальну дошку бійцю добровольчого батальйону «Азов» Андрію Дрьоміну відкрили у 2016 році. Про це нам повідомила мати Андрія Ярослава Дрьоміна. Це вся інформація, яку я встигаю розповісти вам сьогодні. Більше сюжетів та новин ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці. Новини UA Тернопіль, обласне радіо. Я прощаюся з вами. Бажаю вам приємного завершення вечора. Не перемикайтеся. Далі в ефірі «Тема дня».